у Черкасах попрощалися з двома військовими – Денисом Бучмінським та Богданом Остапенком. Хлопці загинули, виконуючи бойове завдання. Провести бійців останню путь прийшли рідні, друзі та побратими. Вічна шана героям. Одразу двох героїв зустріли у Черкасах. Денису Бучмінському назавжди лишилося 30 років, Богдану Остапенку – 25. Останній народився та прожив у місті над Дніпром. Тут здобув освіту. Дівчина-бійця не на камеру розповідає, хлопці загинули, виконуючи бойове завдання. Та зізнається, досі не може зрозуміти, що коханого більше немає. Денис, який служив разом із Богданом, родом із Донеччини, де й навчався та отримав спеціальність. Війна їх звела, вона їх пов'язала. Одними нитками, однією мрією захистити землю нашу українську. Ми сильні землі споверні, військовий капелан Назарій Засанський попросив присутніх не забувати ціну нашого мирного життя та подякував тим захисникам, які продовжують захищати батьківщину. Хто ж досі думає, що війною керують лише російські політики та генерали, тих просить усвідомити таке. Цю війну розпочав і веде російський народ. Те, як вони розпочинали війни і проти Грузії, і проти Чечні, і проти інших країн, методика однакова. Ідемо, руйнуємо, грабуємо і вбиваємо. Богдан і Денис тепер тримають стрій у небесному війську, додає капелан. Ми ж мусимо продовжувати боротьбу з російським агресором, доки той не покине наші землі. Для декого з присутніх це вже друга війна, яка забирає близьких людей. У пані Галини та її чоловіка загинули батьки у роки Другої світової. Сьогодні вона проводжає в останню путь героїв російсько-української війни. Сьогодні я з центру України Шполи приїхала, щоб віддати шану цим орлам, рідному Денисику, ріднесенькому Богданчику. Все минає, минає усе. Тільки син нам, матерям, надію і опору несе. Це їхня незрадлива душа грішну землю українську кида. У обох хлопців лишилися батьки та брати. Загиблих прикордонників поховають на Черкащині. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу Ільдана.